Шановні пані панове, я вас всіх вітаю тут, в Харкові, в цьому новому приміщенні, яке дозволили нам ці дні плідно попрацювати. Про це приміщення, я сподіваюся, хтось розкаже з харків'ян. В минулому році тут відбувався ремонт, сьогодні ви бачите, як тут зручно і красиво. Я тут підготував такі тези про нашу школу. Хочу озвучити буквально трохи. Значить, це третій рік української мирнотворчої школи. Два роки школи соціальних осередків. Тобто ви другий випуск, будете робити другий курс школи соціального середу. Нашу ініціативу два роки підтримали посольство Великої Британії в Україні, за що є велика подяка. Інстафету перехопили і підтримали нас Міжнародний фонд відродження, за що є також велика подяка. І сподіваюся, що цей проєкт, ця ініціатива буде і надалі розвиватися, в незалежності від того, які будуть політична погода в Україні, які будуть політична погода в Європі чи там інших містах. Я сподіваюся, що у нас знайдеться і натхнення, і час, і ресурси для того, щоб розвивати цей проєкт. А Українська мирнотворча школа – це вже величезна мережа, яка має приблизно десь 100 членів. І ви теж приєднуєтесь до цієї мережі сьогоднішнього дня. Це більше ніж 20 організацій в 5 регіонах України. І сподіваюся, що кількість цих організацій буде зростати. Цей ваш, власне, курс школи соціальних осередників для нас є унікальним. Унікальним через те, що ми вступаємо в доволі складний період. У нас був великий проєкт. Ми мало про що там піклувалися, у нас було ресурсів достатньо для того, щоб організовувати великі заходи. Сьогодні у нас ресурсів не так багато. І сьогодні кожен ресурс, кожну копійку ми хочемо вкласти в вас для того, щоб ви отримали максимальну кількість знань, інформації, умінь, практик і ефективно їх використовували. Для нас важливо, що третій рік зазвичай завжди критичний для будь-яких проєктів. Або цей проєкт виживе, буде існувати далі і стане сталим, стабільним, sustainability, що ви отримуєте, знаєте. Або цей проєкт припинити знову. От для нас це критичний рік, і я хочу, щоб ми кожен з вас і ми разом усвідомили цю важливість цієї події і того, що ми будемо займатися. Витримаємо цей рік, зможемо реалізувати ті завдання і практики, і зможемо на практиці доказати ці і довести ці знання. Значить, відповідно, проєкт відбудеться і на вас покладеться величезна відповідальність за те, щоб цей проєкт продовжував знову. Коли ми починали роботу у 2014 році, ситуація була дещо іншою. Ми практично були першою ініціативою, яка працювала на сході України. Це з вересня 2014 року. Тоді було простіше. Тоді було зрозуміло, чорно-біле, очевидні пріоритети, очевидна підтримка конкретних ініціатив, а навіть можна сказати, будь-яких ініціатив, які могли б якимось чином сприяти розвитку громадянського середовища в цих регіонах. Сьогодні ситуація набагато складніша. Світ ускладнився. Процеси стали більш повільнішими, але вони від цього не стали легшими. Ми стикнулися з тим, що чорно-білий світ, до якого ми звикли в 2014 році, який раптово став чорно-білим в 2014 році,
це дратує. Це ще один, на жаль, рівень конфліктності, з яким ми стикнулися. Ми стикнулися з тим, що герої, які були в 14-му році, сьогодні абсолютно не герої. Ми стикнулися з тим, що люди часто не витримують і не зможуть пройти через славу, гроші, багато чого іншого. Що куміри, які ще вчора здавалися такими очевидними, сьогодні вже далеко не такі. Це такий період життя нашої країни. Його теж треба пройти, його теж треба якимось чином усвідомити. І останнє про миротворчість, про те, власне, що є для нас одним із ключових нашої ініціативи. Ми не ставимо перед собою завдання, коли ми говоримо про миротворчість, ми не говоримо про те, що ми маємо всіх помирити. Це просто абсолютно нісенітниця, коли ми говоримо про таке. Ми говоримо про те, що миротворчість в нашому розумінні – це формування громад, саме формування громад, які спроможні адекватно реагувати на виклики, які існують і будуть існувати, які можуть винаходжувати, або люди, які соціальні посередники, винаходжувати ці конфлікти ще на стадії їх розвитку, працювати з цими конфліктами, виступати посередниками в рамках конфлікту, не медіатором, тому що медіатори, і тут про це ще скажуть, це людина, яка відсторонена від сторін конфлікту. Натомість ми посередники, і посередник все одно є учасником, можливо, конфлікту, або, скажімо, підтримує ту чи іншу сторону. Але для нього важливо, що він має певні знання. Для нашого випадку соціальний посередник – це людина з громадянської позиції. Це людина, яка не просто абстрактно дивиться на конфлікт, це людина, яка готова долучатися до вирішення цього конфлікту задля формування резистентної сильної громади, задля просування української ідентичності. Тобто в даному випадку це для нас дуже важливо. Конфлікти не зникнуть ще довгий час. Україна взагалі війшла в етап, коли ми будемо жити в умовах конфлікту. Тривалий період часу. І наше завдання не боятися конфлікту. Наше завдання працювати, навчитися працювати конфлікту, не уникати конфлікту, не приховувати конфлікт, а розпочинати діалог, говорити з людьми, підтримувати, здійснювати дослідження. Тобто все це ми вас навчимо зараз на першій і другій сесії. Цього півроку ми якраз вас навчимо всім цим речам. Я думаю, що після цього у вас і впродовж навчання у вас з'явиться і нові навички, і нові можливості, і нові ресурси для реалізації ваших проєктів, і реалізації ваших ідей, власне, про те, що ви писали нам в своїх анкетах. Отже, ще раз я вам дякую за те, що ви приїхали, за те, що звернулися на нашу ініціативу. І я бажаю вам всього найкращого і успіхів у вашій роботі і навчанні. Дякую. Я передам слово Тату Ячинському. Він представник Дорожного Бонду Дорожного. Власне, я теж вже, але, оскільки все-таки Стас якраз відповідає за цю програму, і він доклав чимало зусиль для того, щоб цей проєкт був. Добрий день, шановні колеги. Приєднуюсь до привітальних слів і побажань пана Ігоря. Хочу сказати лише декілька моментів, можливо, в розвиток того, що Ігор говорив. Дійсно, два роки тому було в якомусь розумінні простіше, в якомусь розумінні складніше. Зараз дійсно ситуація починає потихеньку змінюватися.
На цьому я хочу загострити увагу, що конфлікт на Сході, збройний, громадянське протистояння – це, на превеликий жаль, не єдиний сильний конфлікт, який у нас зараз в Україні є. І який може проявитися. Тому що одна з головних цілей таких проєктів, подібних до цього, це якоюсь мірою попередити вихід конфліктів із-під контролю. Попередити цю стадію насильства, яка, на жаль, 2,5 роки тому призвела до дуже трагічних наслідків на Сході України. Не мені вам розказувати, дуже взагалі добре, що тут зібралися, що проєкти всеукраїнські, тут зібралися представники і Півдня України, із західних регіонів є, із центральних, і, звісно, зі Сходу. Не мені вам розказувати, що ситуація в багатьох областях і регіонах, зараз на неї, можливо, все ще менше звертають увагу, поза якимись медійними сплесками, типу копання бурштину на Рівненщині, чи там контрабанда на Закарпатті, чи якісь тертя в Бессарабії, от ромські погроми нещодавно там були. Це лише все елементи, які з'являються в медіа, а потім зникають. Але конфліктний потенціал, на жаль, нікуди не зникає. І що я вважаю дуже позитивним для цієї програми, що вона дійсно зібрала тут людей з багатьох областей. І яким ці інтенсивні тренінгові курси, я думаю, буде дуже корисним. Ну і про майбутнє. Очевидно, донорська наша організація, фонд, питання ресурсів в першу чергу дуже часто ставлять, де шукати ресурси. Як я розумію, особливих тренінги по фандрейзингу чи там залученні коштів, вони не є аж таким пріоритетом саме протягом цих найближчих. І я хочу звернути увагу лише на що. Ресурси не лише фінансові якісь кошти. Це в першу чергу ви самі, це люди, це ваш соціальний капітал. Ця школа, вона дійсно дасть дуже, дуже багато, я думаю, зв'язків цікавих, знайомств, допоможе щось структурувати в голові, досвід ваш структурувати. Бо кожен з вас, якщо переглядав анкети, дійсно має певний досвід вже того, що майже можна назвати, я не знаю, громадянською позицією, очевидно, соціальним посередництвом, не знаю, питання до фахівців, це те, що все в процесі, але очевидно, ваш досвід, ваші зв'язки і знання – це також величезний ресурс, який потрібно використовувати. Щодо фінансових ресурсів, ну, очевидно, що і держава, ну, меншою мірою, ніж хотіли себе, і міжнародні донорські організації, які покликані, як наш фонд, розбудовувати відкрите демократичне суспільство, звісно, розбудова миру буде нашим пріоритетом. Розбудова миру – це таке надто загальне слово, і дуже складно тут давати навіть чи то готові рішення, чи то рецепти якихось рішень. Очевидно, одне. Ми не можемо дати готових рецептів вирішення конфліктів в тій чи іншій громаді, хоча можливо поговоримо не виправити. Але що ми точно можемо зробити? Це створити певну інфраструктуру миротворчу. Це наше завдання, щоб коли суспільство дійде до того етапу, коли вже готові будуть обидві сторони різних конфліктів до примирення, до медіації, щоб було кому це здійснювати, щоб ми не втрачали цей дорогоцінний час уже на тому етапі. Бо, чесно кажучи, зараз, ну дійсно, коли ми формулюємо якісь пропозиції, стратегії, пишемо, ну, стратегії фонду розбудова миру, це, звісно, є пріоритет на найближчі роки. Очевидно, що ми будемо продовжувати підтримку невеличких проєктів у громадах, спрямованих на розбудову миру. Так, тому ми, звісно, закликаємо і вас до участі в цих конкурсах відкритих фонду, інших донорів. Очевидно, ресурси будуть значні тут зараз. Зараз питання взагалі в Україні не так нестачі ресурсів, як їх належного використання. Це стосується відбудови інфраструктури, там, доріг і технічної допомоги, так і, звісно, таких гуманітарних soft-project, як ми їх називаємо. Тому порада моя ще інша, звісно, вчитися писати проєктні пропозиції, формулювати якісно власні ідеї, ну і використовувати ті шанси, які дає школа, в тому числі ця школа соціальних посередників. Дякую. Big deal.
значить, є лідери этого конфлікту, є строни этого конфлікту, є лідери. Щоб, коли ставлю себе вопрос, ну і що з цим зробити, треба одразу подумати, а це лідери, то хто? Які у них менталітети? Будемо об этом розговорювати. Можна теж сказати, все є в порядку, но є різні організації, є лідери, значить будуть конфлікти. И тоже надо очень точно понимать, кто такой лидер. Как это есть? Можно так каждый год, каждый период быть лидером в каждой ситуации или нет? Или только есть так, что мы бывает, что мы лидеры, а потом меняется ситуация, уже кончится наш период. Можно еще посмотреть так, но есть лидеры, да, с нами люди. А если что богатырь, кто такие богатырь? Чем он отразняется от такого лидера? А если такие богатырь есть, то что с ним делать? Что у него есть? Это ценность или проблема? Ну и все, и одно, и другое. Все это мы прошли в солидарности. В солидарности вы можете досмотрится всех типов лидерства. И не можно сказать, что этот тип хороший, это и плохой. Да, нет, это связано с ситуацией. Бывает, что такой аутократичный лидер хороший, без этого ничто не случилось. Но бывает, что другой тип будет лучше. Ну и все наши встречи, занятия будут кружить вокруг этого проекта. Добрый день. Меня зовут Елена Знаткова. Я выпускница первой школы социальных посредников. Я была счастлива обучаться в Украинской миротворческой школе. В 2014 году я приехала из города Луганск. На моих глазах прошли трагические события, которые сейчас продолжают терзать нашу область, терзать наш город, терзать наших людей. Я работала в департаменте образования Луганской и Луганской областной администрации и курировала все высшие учебные заведения Луганской области. В 2014 году у меня выпала миссия скоординировать работу всех вузов, создать базу перемещенных вузов и помочь начать работу в новых условиях. Мне предложили стать помощником директора Луганского национального аграрного университета, который сейчас функционирует в городе Харькове. В 2014 году мы начали свою работу. И, наверное, именно в этой работе как-никак нужны были те знания, которые я получила, придя в школу социальных посредников. Это был сентябрь 2015 года. Я получила приглашение, хотя очень настаивала и просила Игоря, возьмите меня, потому что с оккупированной территории приехали студенты, которые требовали определенных подходов, определенного внимания и определенной работы с ними. Как и мне, так и моим коллегам, приехавшим из Луганска, не хватало каких-то знаний, каких-то умений, какого-то вида деятельности. Оказались в тяжелейших условиях, и именно школа социальных посредников дала необходимые знания, необходимые умения, необходимые связи, знакомства, умение коммуницировать, которые нам пригодились позже и вот в становлении нашего университета. Я закончила школу социальных посредников. Что для меня лично она дала? Это, безусловно, личностный рост. Это, безусловно, знакомство с новыми интересными людьми. Это, безусловно, новое знание. На наших глазах рождались и выходили в свет книги тех людей, которые будут у вас читать лекции. Мы получали неимоверные возможности работы со студентами, используя ресурсы Украинской миротворческой школы. Мы приходили со студентами в это помещение, где проходит каждый четверг занятие Вильного университета. Мы успешно реализовали проект, который профинансировался посольством Великобритании. Он носил название «Успешно освободиться». Мы прекрасно понимаем, что нашим студентам с оккупированных территорий и тем студентам, той молодежи, которая осталась на той территории, надо использовать.
пути взаимодействия и надо искать какие-то разрешения конфликтов. Национальный проект успешно осуществился. Мы побывали в Сан-Петербурге, мы побывали в Краматорске, мы побывали в Славянске, мы приехали в Константинополь, мы выступили с программой. И я хочу сказать, что это дало результат. 46 детей из оккупированных территорий мы приняли на наш вуз и начали с ними работать. Дети из Алчевска, Луганска, Краснодона, Свердловки. И опять-таки я обратилась просто в школу социальных посредников для оказания нам помощи работы с такими студентами. Налаживание взаимодействия между нашими преподавателями и теми, кто приехал. Это один аспект нашей работы. Что касается лично меня, я хочу сказать, что для меня лично Украинская миротворческая школа, она дала мне шанс. Шанс новой жизни, шанс новых перспектив, шанс новых жизненных задач. Я никогда в жизни не предполагала, что я буду заниматься наукой. Но именно здесь, в этих стенах, родилась тема моего будущего научного исследования. Я похвастаюсь, я с успехом сдала 2 экзамена в аспирантуру, на 5, послезавтра сдаю 3. Я очень надеюсь, что наши координаторы, мои друзья, мои любимые люди, я их очень полюбила за этот год, они будут вместе со мной создавать абсолютно новую стратегию по предотвращению конфликтов. Поэтому я хочу сказать, что я завидую вам от чистого сердца, всей души. Я завидую того, что вы сейчас ведете эти 5 дней как в обществе замечательных людей. Вы наберетесь очень много интересных... интересные информации. Мы готовы наш университет. И я уверена, что мы можем пригласить в гости в рамках Украинской миротворческой школы. Вы можете пообщаться с нашими студентами, преподавателями. Вот, и, может быть, найдете почву для будущих проектов. Я выполняю функцию социального посредника. Я как помощник ректора веду внешнюю политику университета. И на этом этапе я сотрудничаю с комитетом Верховной Рады испытаний освещения науки, с кабинетом министров, с Министерством освещения науки, с народными депутатами. Я выступаю посредником между университетом, между студентами, преподавательским коллективом и органами государственной власти. Я считаю, что у меня это получается, тяжелый момент, я прихожу именно сюда. И желаю вам успеха, пусть эти дни будут для вас очень приятными, хорошими и полезными. Спасибо. Всем понятно, что конфликты были, есть и будут. Не всем понятно, как с этим жить. Расхожая фраза «давайте разрешим конфликт» говорит о том, да, разрешить конфликт его нужно. Мы здесь будем учиться управлять конфликтом. Как говорят конфликтологи, использовать энергию конфликта в мирных целях. Никуда эта энергия не денется. Это в природе человека быть конфликтом. Да? Но есть несколько вариантов развития событий. Самое понятное – это побить друг друга, убить друг друга, да, это самое простое. Самый сложный и менее понятный – это сделать так, чтобы конфликтующие стороны, носители разных интересов, разных позиций, мнений, иногда кардинально противоположных, смогли или хотя бы попытались договориться. И, собственно, задача школы социальных посредников.
помогает то, чему вы нас учили. Да? Вот вы нас учили, это хорошо. Мы ничему никого не учим. Мы делимся систематизированным опытом. И более того, каждая минута общения с вами это что-то новое в процессе обучения. То есть это живой процесс. Социальное посредничество – это не есть статика, это не какой-то готовый рецепт, готовых рецептов нет. Каждая ситуация уникальна. Да? Это способность использовать то, что к нам подбрасывает жизнь. Неожиданности, глупости, возможности, риски. Мы можем убежать от этого, можем это использовать. Будем учиться. Как это будет происходить? Я буду сохранять интригу, потому что у нас впереди 5 дней, и рассказать все по плану. Вот первый день мы занимаемся тем-то, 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 второй, тем-то и так далее. Это будет как минимум неинтересно и, поверьте, непонятно. Потому что каждое новое мероприятие является логическим продолжением предыдущего. Мы будем работать плотно, если вы видите проект программы, да? Это с утра и до позднего вечера. Мы вас предупреждали, вы согласились, поэтому не пищите. Это будет всем тяжело, но мы уверены, что это будет интересно и полезно. Это интересно, помимо всего прочего, и благодаря тому, в каком месте мы находимся. Тут харьковчане может знать, есть харьковчане. Это уникальное место. Это дом одного из самых успешных, условно говоря, мэров городских голов города Харькова, Погорелова. Уникальная фигура, компромата на него найти невозможно. Ни тогда, ни сейчас. Ни историки, ни специалисты, ни любители поиска компромата. Вот такой вот идеальный мэр. В чем специфика этого человека? Он был ученый, кажется, он физик. Вообще-то он физик. И в Харьковском университете есть лаборатория Погорелова. Вот. И как ученый он подходил к вопросам управления большой громадой города. Огромным городом со всеми сложностями, с политическими сложностями, которые были не менее неприятными, чем сегодня. И имел на этом поприще определенный успех. Потому что есть даже символичность некая, потому что мы именно в этом здании находимся. Погорелка умел управлять конфликтом. Да, это небольшое помещение. Предупреждаю, нам будет сложно. Мы должны будем притереться друг к другу, мы должны будем использовать ресурсы, возможности, может быть, сложности каждого из нас для того, чтобы вот это небольшое, по сути, пространство стало тем самым местом, где мы за 5 дней сформируем, и пусть вас не пугает эта фраза, новое мышление каждого из вас и из нас. Мы надеемся, что через 5 дней выйдете отсюда немножко другими людьми. Вопросы у вас будут, будут сложности, будет много непонятного. Я уверен, что для большинства из вас непонятно, что такое социальный посредник. Вот может кто-то дать четкий ответ? Связывает разные стороны. Хорошо, еще один. Как там могли взаимодействовать? Не обижайте, пожалуйста. Работая по созиданию в обществе, примеряя человек, который прежде всего видит стороны конфликта, может их идентифицировать. А зачем? Для того, чтобы отрасывать его как на будущий материал по управлению. То есть введение его в ту сторону, это было бы для двух сторон, видимо, понятно и полезно. Спасибо. Мы можем не продолжать. Все правильно. Все, не обижайтесь, слишком общего. Да? Потому что сама тема посредничества гораздо более широкая, чем мы можем здесь сегодня представить. Если говорить о идее социального посредника, которая родилась, в общем-то, достаточно давно, эта идея предполагает следующее. Это группы разных профессионалов, которые специализируются в разных областях, но у них есть общая задача, главная профессиональная задача. Это управление конфликтом, профессиональное управление конфликтом. Это надо связывать людьми. Где-то надо уметь дать по морде, извините, на французский. Да? Правильно. Где-то нужно говорить на языке мира, где-то на языке войны. И, кстати, вот эти формулировки будут одним из трендов нашей школы. Язык мира, язык войны. Этой школы. Это очень сложная и необходимая, мы надеемся, профессия, которая зарождается сегодня. И
Я могу нас всех поздравить, мы, в общем-то, участники зарождения становления новой профессии. Некоторые из вас видели первые шаги социального посредничества в Украине, да? Приходила девчонка такая, Дарина Шевченко, да, это, чтобы вы понимали, главный человек, и она будет руководить процессом. Это первое дитя украинской миротворческой школы. Есть еще дети, родились. И вот давайте к ней присматриваться, потому что она как-то потихонечку руководит процессом. Руководит процессом. Гибкий, маленький человек, который очень все видит. Он не все может сказать. Но вы, когда будете наблюдать, вы все поймете. Она дает нам все сигналы. И она колоссальный оптимист. Поэтому мы оптимисты, что касается развития социального посредничества в Украине. И мы реалисты. Легко не будет. И легко не будет уже здесь, начиная с сегодняшнего дня. Что касается сегодняшнего дня. Мы будем ездить не по правилам, а по дорогам, но пытаться соблюдать правила. Да? И вы обратили, что у нас, внимание, что у нас в 11:30 начинается лекция Александра Зинченко. Но эта лекция, о которой он сам скажет более подробно, потому что лучше, чем он, я не скажу это точно, специально является первым мероприятием в этой школе на первой сессии социальных посредников, потому что ее задача дать толчок, дать эмоциональный заряд, дать пищу для размышлений, дать много всего. Сами поймете, что будет происходить. И наверняка будут вопросы, наверняка будут контакты. Учитывая сложность этой жизни, мы понимаем, что бы ни происходило, но на обед надо идти вовремя. И поэтому лекция должна закончиться именно в то время, когда мы пойдем на обед. Мы решили начать эту лекцию немножечко раньше, потому что это будет правильно. Вы согласны? Начинаем!